глядачі, вистоїмо поширюйте, коментуйте лайкайте. Ми сила. Схоже, РФ готується відповзати зі своїх стратегічних позицій у Центральній Азії та перекидати додаткові війська для війни проти України. Автори польського порталу Defense24 з посиланням на дані у відкритих джерелах пишуть, що РФ почала передавати Таджикистану важкі самохідні вогнемети ТОС-1 Буратіно разом із транспортно-заряджальними машинами. На фото ми можемо побачити лише одну пускову установку та одну ТЗМ. Але тут варто дивитись не на кількість, а зрозуміти якраз політичне Значення цієї події на даний момент, окрім армії РФ, системи ТОС-1 мають лише три країни: Азербайджан, Казахстан та Ірак. Про ці три країни можна сказати, що кожна з них до певної міри зберігає елементи союзницьких відносин із Кремлем. І саме для закріплення результату Кремль і постачав їм своє таке «вундерваффе». із Таджикистаном. Ситуація прямо протилежна. Ця держава не просто учасник блоку АДКБ. Цю країну мають взагалі-то віднести до сателітів Кремля, безпека якої в значній мірі залежить від війська РФ. Як відомо, росіяни в Таджикистані тримають свою 201-шу військову базу. І якщо брати дані з довідника The Military Balance за 2021 рік, то загалом картина виглядає так. Російський контингент в Таджикистані станом на кінець минулого року налічував 5 тисяч багнетів, у розпорядження яких було 40 танків Т-72Б1, 60 одиниць БМП-2, 80 одиниць БТР-82А та 40 тягачів МТЛБ, артилерія, 6 мінометів, 2С-12 Сани, 12 РСЗВ Ураган, 18 СО-2С-1, Гвоздика та 36 САО-2 С-3 Геацинт, авіація 4 Мі 24 П та 6 МІ-8. Для порівняння Збройні сили Таджикистану налічували 7 тисяч багнетів, але у їх розпорядженні усього 33 танки Т-72 та 7 танків Т-62, 10 БРДМ М2, 23 одиниці БМП-1 та БМП-2, 23 бронетранспортери, 15 рсзв «Град», 13 гаубець Д-30 та 3 САО-2С-1. Гвоздика, авіація 4 Мі-24, 11 гонтокрилів Мі. Мі-8 та Мі 17, 4 Л 39 та один адміністративний Ту 134А. Тобто на кінець 2021 року контингент армії РФ був навіть потужніший за армію самого Таджикистану. Але у квітні 2022 року стало відомо, що ЗСУ розгромили колону військ, відтягнутих із 201-ї бази в Таджикистані. Схоже, РФ на фоні своїх невдач готується перекинути в Україну нову партію своїх багнетів із Таджикистану і взагалі починати відповзання із Центральної Азії, бо для отримання своїх позицій в регіоні уже не вистачає. Чає військ, тому Кремль прийняв рішення передати Таджикистану своє вундервафе під назвою ТОС-1 за принципом «деніг нет, но ви держитесь. Зазначимо, Талібан вже заявив про свої плани атаки на Таджикистан. Експерт Семиволос пояснив, є сили, зокрема Талібан, які хотіли б реалізувати експансію на Центральну Азію. Водночас, Таджикистан є базовою країною для отримання ресурсів. Залежно від того, як Росія буде слабнути, як війська будуть передислоковані з Центральної Азії на український фронт. Кількість їх буде зменшуватись, звісно, зростає ймовірність того, того, що Талібан ймовірно може розпочати активні дії на цьому напрямку, зазначив він. На думку експерта, Талібан навряд чи ставить перед собою завдання захопити Таджикистан. Там досить складна місцевість. Тож така операція могла б спричинити чималі втрати. Водночас, дестабілізація з боку талібів можлива. Якщо розглядати сценарій, що Талібан таки розпочне активні бойові дії в Афганістані, то це б стало серйозним ударом для Росії, як пояснив Семиволос, волос. Центральна Азія історично стала союзником для Росії. Він підкреслив, що через брак сил Таджикистан не зміг протистояти. Те талібам єдина країна у регіоні, що змогла б дати відсіч Талібану, це Узбекистан. Від їхнього рішення залежатиме розвиток подій в будь-якому випадку. Це підірвав вплив Росії. Адже якщо Росія спроможна захистити своїх союзників, то ніхто далі на росіян зважати не буде. Резюмував Семоволос. До зустрічі глядачі Вистоїмо, Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!